Маючи понад 1 мільйон 400 тисяч членів в усьому світі, ротарійці готові вжити заходів, щоб допомогти громадам відновитися, коли відбуваються катастрофи. Члени Ротарі та фундація Ротарі надають негайну допомогу завдяки місцевим клубам, які одразу реагують на місцях. Надається також короткострокова допомога. Клуби та дистрикти допомагають постраждалим громадам усюди, де це можливо, за допомогою коштів та матеріалів, щоб відновити повсякденну роботу. А також завдяки ротарійським зусиллям відбувається довгострокове відновлення через реалізацію детально спланованих проєктів, спрямованих на відновлення постраждалих громад. Серед останніх подій, що їм ротарійці усього світу приділяють увагу – виверження вулкану Тонга на півдні Тихого океану, що призвело до неймовірних цунамі, а також потужні землетруси у Туреччині та Сирії у лютому цьогоріч, коли загинули кілька тисяч людей та в рази більше людей було поранено. Ці землетруси зруйнували тисячі будівель, завалили лікарні, знищили автомагістралі. Також фундація підтримує постраждалих від війни в Україні. Наразі в Ротарійської фундації наслідків стихійних лих було виділено понад 400 грантів на загальну суму більш як 17 мільйонів 300 тисяч доларів США. І скеровані ці проекти на надання допомоги біженцям або іншим жертвам, яким потрібна їжа, вода, житло, речі, ліки чи одяг.